Привіт всім, з вами Андрюха. І сьогодні ми будемо чистити три пилки. Точніше я буду чистити. Партнер 350 це перша, друга Моторсіч і третя цей Орегон. Першу я вже почав чистити. Осталося назад все вчепити. І треба ще фільтр почистити. В общем, зараз побачимо. Є що ще чистити. В общем, так, зараз кидаю цеп. В общем, як зібрати пилку, я розкажу подробніше. Докупи, допустимо, розібрали, зняти цеп чи зняти шину. Щось там поміняти, в общем. Ну, в общем, вот. Цеп треба виставити, що він був в цій траншейці шини. З зубчиками. Обязательно. Беремо тако трошки підтягуємо. І тепер беремо верхню частину і доставимо сюди. Бачу, що вона щось не входить. Значить, треба трошки послабити. Гвинта натяжки. А, бляха. Так. Значить, беремо, послаблюємо трохи вручну. Ну, в кого як крутиться? У мене крутиться, наприклад, так. Все, послабили, він зайшов, то що треба. Тепер гайки закручуємо. Одну я бачу, а друга десь там під партнером лежить. Закручуємо гайки. В общем, в кого є бензопила, той це по-любому знає. Це все дуже просто. А хто новічок в цьому, для нього це і відео. Хто абсолютно нічого не знає про бензопили. Так, як я говорив, будемо сьогодні чистити три бензопили, одну Моторсіч, другу Орегон і третього це партнер. Я її зараз натягну цеп, зажму як полагається. Минутку. Так, натяжка цепі призводиться примерно так. Беремо любу отвертку, яка є, і крутимо гвинта натяжки вправо. Як бачу, у нас цеп по чуть-чуть натягується. Десь має трошечки звисати, десь отако, буквально, щоб потягнули, він тако легенько йде. Це значить провисає. Він десь отако має бути, навіть можна чуть-чуть послабити ще. Чуть послаблюємо. Фу! От послабили, отак воно все йде. В общем, тепер беремо ключика, тут в мене ключик йде на 13. Переключаємо тріщотку і затягуємо. Затягувати треба сильно, тому що пилка звір. Ну як, хоча це не дуже мощна пилка, але все одно пилка є пилка, тут йде механізм. І може від вібрації розкрутитися. От, бачите. Ключик з мого набору подарованого, я там обзор робив на набор свій оцей. Так, в общем, все вроді, да? Дотягнув нормально. Так, а попробуємо. Цеп крутиться. Ух ти, бляха. А, почекай, тут ж крутиться не буде. Блін. Тут крутиться не буде, я забувся, попутав свою пилкою з тим китайцем. Я просто... Тут на цій пилці є холості обороти, а
на тій пилці нема холостих оборотів. І виходить, заводиш, вона зразу цеп крутиться. А тут не крутиться просто, виходить. Дергаєш стартером і там вже крутиться. А тут дергаєш, вона крутитися не буде цей цеп. Ну вручну ось допробуємо. І кажеться навіть маловато натяжки, якщо чесно. Треба, значить, послабити і трохи дотягнути. Маловато, оце як воно ось до такого цеп провисає, це дуже багато. Так, значить послаблюємо. Переключаємо нашу тріщоточку. Обов'язково перед натяжкою цепі треба послабити болти, іначе не натягнеться. Там механізм який тягне шину, натягує цеп. А так шина не потягнеться. Можна гвинта цього натяжки спортити. Так, от крутили. Ще чуть більше послабити. Так, і закручуємо в праву сторону. Ой, бляха, гострий, капець цей цеп. Я чувствую, сьогодні всі руки, блін, перешурую ним. Дополнительно ще чуть-чуть. В принципе, в общем, тако пойдет. Оп. Закручиваем. Який ключ є. Ось від бензопили є. Ось до такий ой ключик з отверточкою. Тут ось до задок підходить, тут на 13 він. Ось до отвертка тут спеціально. Пас входить, да? Да, входить в пас. Не легше крутити. Ну це я так. Чим мені проще крутити, тим я і крутю. Беру. Так, все, хватить. О, це пішов тугіше. Оце вже нормально, натяжка хороша. От такого. Це то, що треба. Тепер будемо знімати верхню кришку, дивитися, що там у нас робиться в нашому фільтрі. Так, треба отверточку, яку тут нам хрестову. Ні, тут плоску або зв'язочку. Тут в мене ось до такі шурупи. Получається, треба або плоску отверточку, або зв'язочку, в кого що є. У мене, наприклад, є і те, і друге. Беремо, значить, нашу візьму отверточку і плоску насадочку. Десь такого примерно, напевно, да? Скільки там товщини? Десь таку товщини пойдет. В общем, беремо і відкручуємо. Да, пішло. Один гвинт, другий гвинт. І тут ще третій гвинт. Кстати, написано партнер Electrolux 350. Пилка то що треба. Особливо якщо різати на висоті легенька, то що треба ріже. Так, відкручуємо ці гвинти. Так, один вже в нас відкручений. Ще 2 штуки осталось. Подивимося, що в нас там робиться, бо я до нього, якщо чесно, не заглядував. Не знаю. Це я одну пилку так розкручую, показую, все. А тих 2 пилки, в общем, буде дуже швидко. Я там знімати буду дуже все коротко, нічого не буду пояснювати, бо буде дуже длинне відео. Так, що там у нас на кришці? Є трохи пилюки, треба почистити. Тут у нас вроді все нормально. Так. У нас зараз відкрита. Закрити. Опа. Тут все автоматика, дивіться. Обратіть внимание. Опа. Дивіться. Тягну за флажок, щоб закрити цю заслонку. Оп. І включається он. Так.
трохи є пилюки. Да. Продовжуємо, в общем, далі. Зняли цю кришку. Та й, в общем, пилюки тут трохи є. Дивимося, головне, щоб на фільтру і не було. Дивимося, чи нічого не шатається. Все, значить, на місцях у нас ця вихлопна не шатається, поршнева не шатається. Стартер крутиться. Нічого йому не мішає. Да, в общем. Все на місці, нічого не загубилось. Все робить. Механізм наш робить цей. В общем, можна закручувати назад. Тільки почистити кришку треба зсередини, щоб цієї пилюки не було. А почищу, скрутю назад і будемо далі. В общем, продовжую далі. От така пилочка. Написано Штурм Професіонал. То він Штурм Чин Орегон. На цій його рідній шині написано було Орегон. 325, он до ще цифри видно. Шина тут стоїть зовсім друга. А ні, теж орегонівська. Made in Сполучені Штати Америки. Ти що? Ого, цеп новий. Фігасі. А ні, це цеп від партньора. Це від партньора цеп. Чим така тема, його теж треба розібрати, почистити, мусору повно. В цьому зараз подивимося, що тут робиться. Тут певно, що теж мусору дофіга. Ні, тут мусору нема, почти тільки ось до пилюки повно. Значить, зараз перший чистий фільтр. А, блях. Так, закрив, ні? Закрив. Дивіться, скільки там пилюки, йо-моє. Це стоїть взяти, зняти всю пластмасу. Щоб почистити його повністю, чи що. Це, звісно, не буду я знімати, як я буду його чистити повністю, бо роботи буде немерено. Значить, в общем, повторюю операцію на всіх пилках. В общем, ось до моторсіч. А сама мощача така пилка, блін. Бомба. І років та років. Скільки вона вже пилить, то це взагалі я мовчу. Шина 45-ка. Її теж чистити я буду. Ну все знімати я не буду, в общем, бо я зняв на першій пилці, все показав, розказував. Я ще з цими двома пилками те саме, в общем, робити буду. Тільки, звісно, трошки поглибше. Щоб відео не було довгим, то я просто в кінці відео викину фотографії. А так, в общем, спасибо всім за просмотр, що дивитесь мої відео. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо, кстати, підписуватись на мій канал. Ну і все. Далі буде ще цікавіше. Всім пока.